Ховаючись в окопах, битви не виграють. Про це у своєму зверненні пише незаконно затриманий окупантами перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Текст листа опублікувала на своєму фейсбуці дружина бранця Лівіза. Наріман Джелял наголосив, що його арешт був питанням часу через незмінну позицію спротиву окупантам. Тепер, каже, став зброєю у ненасильницькій боротьбі за свободу та справедливість і закликав не спиняти боротьбу. Мой арест был вопросом времени, и об этом знал не только я. После Крымской платформы, буквально перед отъездом в Крым, друзья в очередной раз просили подумать, может лучше остаться на свободной территории, но я всегда возвращался. Я знал почему и для чего это делаю. Теперь я стал орудием принципиальной, ненасильственной борьбы за права и свободу, за справедливость и правду. Как были Ахтем Чийгоз, Олег Сенцов, Владимир Балух и остаются десятки других политзаключенных Кремля. Я сделаю все, чтобы оно всегда было в боевой готовности, но использовать его должны вы. Мне известно, что там, за сотни километров от Крыма, это сделают. Ну а в самом Крыму, друзья, только прячась в окопах, сражения не выигрывают. Но если мы хотим жить свободно и сами определять свою судьбу, то нет иного выбора, как сражаться, бороться доступными средствами и победить. Наріману Джелялу вже вкотре посилили звинувачення. Тепер окупанти закидають першому заступнику голови Меджлісу ще й контрабанду вибухівки, повідомив адвокат Микола Полозов. Також Нарімана Джеляла переведено з психіатричної лікарні, де його 3 тижні тримали для експертизи, назад до камери слідчого ізолятора. Условия содержания Наримана остались прежними. Вместе с тем он сообщил нам, что его камера, да и весь спецблок не отапливаются. В связи с грядущим похолоданием в Крыму это может стать серьезной проблемой. Кроме того, окно в камере не закрывается полностью. Письма тоже Нариману не передают. Отдали одно письмо, остальные лежат у цензора. Поэтому о событиях внешнего мира он сейчас может узнавать только у адвокатов. Несмотря на тюремное заключение, несмотря на новое, совершенно абсурдное обвинение, Нариман Джелялов не сломлен и готов продолжать борьбу. Он попросил передать всем, чтобы люди не впадали в уныние и не опускали руки. Правда, все равно за народом. Абсурдність не знає кордонів. Так, перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джепар відреагувала на нові закиди окупантів у нібито контрабанді вибухового пристрою, висунутих Наріману Джелялу. Наріману Джелялу, на додаток до попередньо висунутих сфабрикованих звинувачень, окупаційна адміністрація в Криму додала ще одне – контрабанда вибухового пристрою. Абсурдність вигаданої окупантами каральної справи проти Нарімана Джеляла і братів Асана і Азіза Ахтемових не має меж. Першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла затримали разом з братами Асаном та Азізом Ахтемовими. Їх безпідставно звинуватили у диверсії на газопроводі у селі Перевальне під Сімферополем. У Меджлісі цю сфабриковану справу називають помстою окупантів за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 серпня, і де серед інших брав участь і Наріман Джелял. Там упевнені, що таким чином Росія планує визнати представницький орган терористичною організацією та розпочати ще масштабніші репресії проти кримських татар. Підтримали українських політв'язнів та нагадали Європі про російську агресію. Делегація Української школи політичних студій на Всесвітньому форумі за демократію у Страсбурзі провела акцію на підтримку українських бранців, які перебувають в російському ув'язненні. Вони прямо на засіданні розгорнули плакати з нагадуванням про тих, кого переслідують російські окупанти. Серед них було і прізвище першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла. Хоча обговорення стосуються проблем довкілля, ми також не можемо ігнорувати тему політичних ув'язнених, українських громадян, які утримуються за ґратами в Росії на окупованих територіях Криму та Сходу України. Делегація Української школи політичних студій своєю акцією під час форуму вкотре нагадала Європі про військову агресію Російської Федерації щодо України, анексію Криму та численні порушення прав людини на півострові та тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Відстоюємо позиції України на міжнародному рівні.
7 років виховної колонії та ще 4 роки позбавлення волі у колонії загального режиму. Південний окружний військовий суд, що в російському Ростові-на-Дону, визнав 2 підлітків винними у підготовці терактів в окупованій Керчі. Окупанти заявили, що парубки 17 та 18 років нібито розробили план збройних нападів. Під час облави в їх оселях нібито знайшли саморобну вибухівку з елементами, що вражають, та придбані в інтернеті компоненти для вибухівки. Колаборанта з Ялти засуджено до 5 років в'язниці. Таке рішення ухвалив Дарницький райсуд Києва, повідомили в управлінні СБУ Херсонщини. У вересні 2014 року чоловік долучився до бойовиків так званої Ялтинської самооборони Криму. Сприяв російській окупації півострова, залякував незгодних з окупацією та протидіяв мирним акціям. Посіпаку окупантів затримали у червні цього року на центральному автовокзалі Херсона. Контррозвідники Служби безпеки України встановили, що з лютого по вересень 2014 року чоловік був членом цього незаконного збройного формування. У цей період він зі зброєю в руках здійснював патрулювання українських населених пунктів, протидіяв мирним акціям і брав участь у залякуванні патріотично налаштованих мешканців півострова. Правоохоронці СБУ затримали зловмисника у травні цього року на центральному автовокзалі Херсона після його приїзду в особистих справах на материкову Україну. У Києві затримано головного ката Донецького концтабору «Ізоляція». Спочатку про це повідомив колишній в'язень цієї катівні Станіслав Асєєв, а згодом інформацію підтвердили в СБУ. Йдеться про Дениса Куликовського на псевдо Аїд або Палич. Він очолював незаконну в'язницю «Ізоляція», яка до окупації Донеччини була мистецьким центром. Багато колишніх в'язнів ізоляції згадують Куликовського як головного ката в'язниці. Він прирікав людей на тортури та іноді особисто катував полонених і простих громадян, яких звинуватили у діяльності проти окупаційної влади. За словами його жертв, під керівництвом Палича в'язнів били, різали, душили, топили, катували електричним струмом та гвалтували. Окрім цього, Куликовський практикував такі методи психологічного впливу, як поховання живцем та інсценування розстрілів. Щодо ката відкрито 4 кримінальних провадження за торгівлю людьми, створення терористичних груп, незаконних воєнізованих формувань та воєнні злочини. За інформацією СБУ, цей чоловік організував та брав безпосередню участь у вбивствах та катуваннях протиправно ув'язнених громадян України. Наразі щодо колишнього бойовика проводяться визначені законодавством процесуальні заходи. Зокрема, щодо його доставки до суду з метою обрання запобіжного заходу, а також отримання додаткової інформації щодо його протиправної діяльності. У селі Новоолексіївка на Херсонщині почали будівництво медресе – школи релігійної освіти на подвір'ї мечеті. За словами місцевого імама Усіїна Тохлу, будівля буде невеликою, матиме окремі класи для чоловіків та жінок. Зараз уроки проводять імами, які приїхали з Туреччини, а у майбутньому ці обов'язки виконуватимуть кримські татари, випускники турецьких медресе. Майже половину населення Новоолексіївки складають кримські татари. Мечеть тут звели ще у 90-ті роки. Разом з медресе хочуть побудувати невеликий готель для учителів та мандрівників. Також планують звести окрему будівлю для проведення іфтару та інших релігійних обрядів. Утім, для реалізації задуманого потребують допомоги. У нас в планах будівництво великого комплексу. Будівництво медресе – це тільки початок. Ця будівля, можна сказати, буде тимчасовою. Ми плануємо навчати там релігії, можливо, також вдасться проводити уроки з вивчення мови та звичаїв. На другому поверсі буде клас для дівчат та жінок. Знизу буде кабінет вчителя та клас. Щойно закінчимо будівництво та почнемо користуватися будівлею, ту будівлю, що стоїть праворуч, плануємо знести. Плануємо побудувати двоповерхову будівлю. На другому поверсі будуть кімнати для імамів, гостей та мандрівників, а на першому поверсі буде приміщення для релігійних обрядів. Населення Новоолексіївки близько 10 тисяч людей. 40-50% з них – це кримські татари. Дякую нашому народу, фонду. Багато допомоги для нашого села приходить з Туреччини. Облаштували багато шкіл, і фонди підтримали, і Тіка підтримала. В селі є велика мечеть. Якщо буде допомога, ми б добудували весь запланований комплекс для всіх охочих. Будуть окремі класи для жінок, для дітей. Ми також хотіли б розвивати свою культуру. Наші діти приходитимуть, будуть вчитися і отримувати релігійні знання. Чим більше буде таких комплексів, тим більше буде користі, але нам потрібні помічники.
Російські окупанти порушили тишу біля 5 населених пунктів Східного фронту. В українському війську втрат немає. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, інтенсивність бойових дій дещо знизилася. З 82-мм мінометів ворог бив у бік оборонців Водяного на Приазов'ї. А в районі Павлополя, Луганського, Новолуганського та Шумів відкривали вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби, 9 листопада, з боку російсько-окупаційних військ порушення режиму вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. До табору мігрантів на білорусько-польському кордоні доставили велику групу білоруських офіцерів. Про це повідомили у Міністерстві оборони Польщі, оприлюднивши відповідне відео. У польських службах наголошують, що у будь-який момент там може бути здійснена спроба штурму прикордонних огорож, значна частина яких була пошкоджена. З польської сторони в готовності перебувають посилені сили – прикордонники, поліцейські з загону спецпризначення та солдати. Через появу табору мігрантів Польща вже закрила пункт пропуску Кушниця. За різними оцінками, на білоруській стороні зібралося від 2 до 4 тисяч мігрантів. Извините, пожалуйста, нам нужен врач. Нам нужен врач, срочно. Там люди. А вы журналисты? Женщины там умирают. При цьому вже неодноразово робилися спроби силового перетину кордону. Мігранти намагаються перерізати колючий дріт, що відокремлює їх від Євросоюзу, або закидати його гілками. У відповідь польські прикордонники застосовують сльозогінний газ. Також очевидці повідомляють про стрілянину на кордоні. Ми також стикаємося з провокаціями з боку білоруських військовослужбовців і людей з ними пов'язаних. Наприклад, прицілювання зі зброї по наших військах, періодична стрілянина. Звичайно, наш військовослужбовець не може зрозуміти, чи це були холості постріли, чи справжні, бо в повітря вони стріляють бойовими патронами. Ми очікуємо, що найближчим часом можуть статися озброєні інциденти на польському кордоні. Ми цього дуже побоїмося та інформуємо про це. Польща запровадила надзвичайний стан у регіонах, що межують з Білоруссю, та систематично збільшує кількість військовослужбовців, задіяних для охорони кордону, довівши їх кількість вже до 12 тисяч. Євросоюз призупинив дію спрощеного візового режиму для офіційних осіб Білорусі. Росія відповідальна за зрив зустрічі Нормандської четвірки. Про таке заявив речник президента України Сергій Нікіфоров. За його словами, Україна, Франція та Німеччина готові до контактів на рівні міністрів та лідерів найближчим часом. Але Росія ставить заздалегідь неможливі умови, тому несе усю відповідальність за затримку у просуванні переговорного процесу. Російська сторона залишається єдиною відповідальною за затримку в нормандському форматі. Україна ж, Франція та Німеччина готові до контактів на рівні міністрів та лідерів найближчим часом. Ми вважаємо, що суть переговорів – отримання результату. Якщо російська сторона наполягає, що підсумок має бути відомий до початку перемовин, це ставить під питання сам переговорний процес. Закликаємо Москву співпрацювати. Донбас очікує на мир, і Росія повинна зробити свій внесок у його досягнення. В Україні знову сумний ковідний рекорд. За минулу добу на материковій частині країни від коронавірусу померли 833 людини. За показниками добової смертності Україна обігнала США. До цього Сполучені Штати посідали друге місце. На першому – Росія. У червону зону планують віднести вже 18 регіон України. Наразі 17 регіонів перебувають у червоному рівні епідемічної небезпеки. Ми вже зробили подання до Кабінету міністрів України про скликання комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій для розгляду питання переведення Черкаської, 18-ї області в червоний рівень епідемічної небезпеки. У зоні ризику Вінницька та все ще Харківська області.
Міністерство охорони здоров'я розширило список професій, які підлягають обов'язковій вакцинації проти COVID-19. Тепер до освітян і працівників місцевих органів влади додаються співробітники організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади, закладів, що надають соціальні послуги, робітників державних підприємств та організацій. Нещеплених працівників почнуть відсторонювати від роботи з грудня, повідомляють у відомстві. Аналогічні і навіть ще більш суворі вимоги встановлюють і в країнах Європейського Союзу. Наприклад, з 15 жовтня в Італії у всіх працівників, незалежно від професії, вимагають пред'явити сертифікат вакцинації або негативний результат ПЛР-тесту. У випадку, якщо таких документів людина не має, її позбавляють зарплати або штрафують на 1500 євро. Також окремі штрафи там передбачені і для роботодавців. В Австрії вводять локдаун для невакцинованих. Потрапити до громадських будівель можуть лише ті, хто вакцинувався або перехворів. Тим часом Рада Європейського Союзу затвердила рішення про виключення України із зеленого списку для подорожей у зв'язку з погіршенням епідемічної ситуації. Це не порушує можливості країн-членів скасувати тимчасові обмеження на поїздки до ЄС для повністю вакцинованих мандрівників. В окупованому Криму та Севастополі окупанти знову зафіксували новий рекорд захворювань на COVID-19. За минулу добу вже 1161 новий випадок. 28 людей на окупованому півострові не змогли подолати хворобу та пішли з життя. На тлі рекордного росту захворюваності окупаційна влада вирішила не продовжувати вихідні дні, які тривали з 30 жовтня до 7 листопада, та скасували ПЛР-тести та QR-коди для туристів. Заселятися до готелів окупованого півострова можна без пред'явлення цих документів. Тим часом в окупованому Севастополі залишилося 12% вільних місць у лікарнях, а це лише 163 ліжка. У Криму місця у лікарнях заповнені на 90%.